компанія Григоровича розробляє продовження «Сталкера». Ну, вот это один из персонажей во втором «Сталкере». Мы подняли, что, естественно, количество полигонов и очень детально проработали лицо. Опрацювання рухів героя схоже на роботу мультиплікатора. Кожен якнайменший рух фіксують, а потім малюють анімацію. З таких ось картинок і створюють гру. Щоб максимально точно відтворити рух людини, розробники часто знімають самі себе. От зараз я отримую анімацію, яка в грі буде крауч. Тобто це людина в присіді буде ходити. Локації.